Toto auto už je plnohodnotná verzia záchranárskeho auta so všetkým vybavením, ktoré k tomu patrí, to znamená defibrilátor, kyslíkový prístroj a všetko vybavenie. Vážení priatelia, ви пам'ятаєте, звичайно, ten наш збор на Доніо. Збирали ми на санітку. Назбирали ми 11 тисяч євро, більше як 11 тисяч євро. І це фантастично. Четвертий рік війни. А всі кричать, що už неmáme, jsme unavení. A nie jsme. Prostě my budeme jim pomáhat toľko, koľko budeme nám pomáhať, toľko, koľko bude potrebné. Na toto nikdy nie sme unavení. A preto chceme poďakovať všetkým, kto sa toho zúčastnil, Slovákom, Ukrajincom, proste všetkým. Bolo to veľmi dôležité, lebo sanitka je to život. Toto je naozaj záchrana života, tak ako naozaj záchrana života sú naše siete. Ďakujem všetkým. To je všetko odo mňa. Центр сплетіння щиро дякують кожному, хто перерахував від 1 євро і вище на нашу санитку. Ви неймовірні. Дякуємо. Медики Запорізького напрямка дякують всім небайдужим, всім волонтерам, які долучились до доброї справи і подарували нам ось такого залізного коня. Саме завдяки вам ми будемо рятувати хлопців, наближати нашу перемогу. Саме завдяки вам перемога обов'язково буде за нами. Ви круті, ви неймовірні, ви самі найкращі. Слава Україні! Героям слава!